Доброго вечора, шановні колеги. Я рада вітати вас сьогодні на Всеукраїнській інтернет-конференції «Робота з дітьми з особливими освітніми потребами. Поради та досвід». І сьогодні мій виступ буде мати таку чудову назву «Діти з особливими освітніми потребами. Методи навчання та підтримки». Шановні колеги, я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите плюсики або якісь смайлики, щоб я побачила, що ви мене чуєте та бачите. Коли чекала свій виступ, я читала ваші коментарі, бачив, ви доєдналися із різних куточків України. Шановні колеги, ви неймовірні, я вам щиро дякую. Бачите, чуєте. Дякую велике, пані Оксано, Юлія, Тамара. Оксана, щиро дякую. Всі ви мене знаєте, вже дуже багато років я співпрацюю. Дякую, шановні колеги, дуже багато років співпрацюю з «Наурок». Це самий чудовий проєкт, який я тільки знаю. Я Тетяна Цюрмаста, вчитель тифлопедагог-дефектолог Черкаської спеціальної школи для діток, які мають порушення зору, а саме початкова ланка. Ви знаєте, сьогодні ми поговоримо на дуже такі... Дякую велике, пані Анатолій. Пане Анатолій. Хочу вам сказати, що сьогодні ми поговоримо, затронемо, знаєте, от такі болючі теми, саме які стосуються діток, які мають особливі потреби. Інклюзивне мистецтво, творчість без обмежень. Ви знаєте, кожний пункт плану, він між собою дуже взаємопов'язаний. От перше ми поговоримо про мистецтво і як наша школа допомагає діткам, саме, знаєте, от втілити своє мистецьке уміння і бути разом з усіма на рівні без різних обмежень. Магія дотику на кінчиках пальців. Без дотику ніяк, якщо я вчитель тифлопедагог і працюю з дітками, які мають порушення зору, то ви знаєте, що дотик у нас є провідним, і за допомогою дотику наші дітки відчувають світ на дотик. І знаєте, от хочу вам показати і розказати про тактильні книги «Новий світ літератури для дітей з порушеннями зору», тому що у нашій школі одна єдина тактильна бібліотека на всю Україну, тому хочу вам показати, які ж саме от тактильні книги є, живуть у нашій бібліотеці і працюють дітки. Дякую, пані Тамара, Оксана, Даша, бачу, ви мене підтримуєте. Тож, починаємо плідно працювати, і перше, на чому ми зупинимося, це інклюзивне мистецтво, творчість без обмежень. Ви знаєте, я в своїх слайдах покажу вам саме такі дієві методи роботи, саме які от дійсно вони дієві для дітей з особливими потребами. Ну, спочатку, щоб розібратися, які ж такі методи є, ми з вами розберемося і повторимо, дізнаємося, що ж, в чому ж є важливість інклюзивного мистецтва. Ну, це, по-перше, інклюзивне мистецтво дозволяє дітям з особливими освітніми потребами саме виражати себе як особистість, розвивати свої таланти та здібності. Знаєте, у мене я виступала колись і розповідала на урок про обдарованих дітей. То я хочу вам сказати, що діти з особливими потребами, вони обдаровані, вони мають такі, знаєте, от цікавинки в своєму розвитку, що нам, вчителям, тифлопедагогам, дефектологам, потрібно що зробити? Знайти цю цікавинку, цей талант і спробувати розвинути її. Створює середовище, де всі діти, незалежно від їх фізичних чи розумових можливостей, можуть брати участь у творчому процесі. Пані Буряк, як завжди, Віктор Буряк, я вас дуже ціную та люблю. Хочу вам сказати, що важливість інклюзивного мистецтва включає в себе творчість без обмежень. Що це таке? Творчість без обмежень означає, що всі діти мають рівні можливості для самовираження через мистецтво. Хочу вам сказати, що наші діти нашого закладу дуже багато, дякую велике, наші діти нашого закладу дуже багато приймають участь в різноманітних конкурсах, у різноманітних проєктах, так, навіть незважаючи на те, що вони мають, діти мають певні особливості. Далі ви побачите. Важливо створювати умови, саме головне, умови, де діти можуть експериментувати з різними матеріалами та техніками, не боячись помилок чи критики. От там далі в своїй презентації, в своєму виступі я вам покажу, як же саме я експериментую і даю дітям, знаєте, от показати свою уяву, свою творчість, так, тобто творчість без обмежень.
Методи та підходи. Чим я користуюся? Вітаю, дякую, пані Люба. Чим же ж я користуюся? Якими методами, підходами, щоб, знаєте, виявити ось таку творчість у своїх дітей? Ну, це, по-перше, завжди я використовую у своїй роботі адаптовані матеріали, які та інструменти, які підходять саме для моїх дітей і саме для дітей з порушеннями зору. Але хочу вам сказати, що у нашому закладі навчаються діти, перший діагноз яких порушення зору, але усі ми маємо якийсь супутній діагноз, так? І так само такі дітки. То допомагаю розвиватися діткам з різними особливостями. Індивідуальний підхід до кожної дитини, враховуючи їх потреби та можливості. Ви знаєте, от кожна дитина має, ми до кожної дитини підбираємо індивідуальний підхід, так? І кожна дитина потребує його, так? І щоб знайти оту ізюминку, так, ми шукаємо різні підходи до цієї дитини. Ну і, звичайно, враховуємо потреби та можливості цієї дитини. Спільні проекти, де діти працюють разом, навчаються, підтримують один одного та працюють в команді. Хочу сказати вам, що ота творчість без обмежень це і є, коли діти працюють разом, навчаються, підтримують один одного. І коли відвідують різноманітні конкурси, різноманітні проекти, ми, наприклад, співпрацюємо із іншими школами Черкас, з дітками, які приходять до наших діток із різними майстер-класами, з допомогою, з подарунками, то це, знаєте, оце називається творчість без обмежень. Творчість. Це незримий дотик до душі, який об'єднує непоєднуване і створює неймовірне. Це мої четвертокласники, вони молодці, вони дійсно, от кожна із дітей, взявши кожну дитину, вони творчі особисті. Ви знаєте, в своїй роботі я із на урок також розповідала про проекти, які я використовую саме в своїй роботі, саме в початковій школі, саме в спеціальній школі. Так? То хочу вам сказати, що от саме такі невеличкі проекти з родиною, знаєте, допомагають дітям стати, знаєте, от такими значущими, показують їх певний результат з діток, так? І знаєте, от є така мотивація, що от дійсно вони їхня творчість без обмежень. Інклюзивне мистецтво створює середовище, де кожна дитина, незалежно від її особливостей, може брати участь у творчому процесі. Це допомагає розвивати здібності і таланти дитини з особливими потребами, відкриваючи нові можливості для самовираження. Подивіться, будь ласка, кожного з дітей це урок літературного читання. Ми писали, такий був інтегрований урок і розвиток зерномовлення, тут і українська мова. І ми на таких заздалегідь підготували такі бланки, діти їх розмальовували і писали оповіданнячко з тої картинки, яка кожній дитині була, з того бланку, який дитині попав. І ви знаєте, було дуже цікаво, творчо. Да, хай там речення були не сильно за змістом пов'язані, але діти намагалися викласти свою думку, так, не боялися викласти своєї думки. От там критика, нема ніякої критики, є тільки повага та підтримка до дітей. Дуже багато, знаєте, в нас нова українська школа, в нас дуже багато за програмою, я досліджую світ, дуже багато в нас закладено різноманітних проєктів саме з родиною, бо ви знаєте, що нова українська школа нам направляє, нас спрямовує саме на родину, на спільну роботу батьків та дітей. І от був такий дуже цікавий навчальний проєкт про здорове харчування. Дітям потрібно було разом з родиною скласти рекламу, створення реклами улюбленого соку з веселим героєм. І кожна із діток разом із родиною, дивіться, постаралися. Хто зробив колаж, вирізав, понаклеїв, хто малював. Тобто це була така, знаєте, політ дитячої фантазії. І от навчальний проєкт – це спільна навчальна, пізнавальна, дослідницька, творча, ігрова діяльність учнів-партнерів, що має спільну мету. А яка спільна мета? Це захоплення від того, що діти зробили, що дитяче чудове мистецтво. Столик усамітнення, творчі миті. Ви знаєте, ще раз вам хочу наголосити, що діти з особливими потребами, вони творчі діти. Вони, знаєте, от у мене є така дівчинка, як Василинка, так, вона дитина, яка має аутичний спектр. Ну, її майбутнє, я ще раз хочу наголосити, я вже говорила в своїх вебінарах, що її майбутнє це, знаєте, от людина, яка буде малювати рекламу, тому що у неї такі, знаєте, такі специфічні малюнки, от, ну, такі дуже яскраві, дуже такі самовиражені малюночки. То от саме, знаєте, от, дійсно от, творчість без обмежень для моєї Василинки існує і буде існувати.
Стовник усамітнення творчої миті, процес малювання підкреслює унікальність красу, стиль, додаючи магії і фантазії до творчого процесу. Саме Янікуся, подивіться, яка вона молодець, завела собі такий чудовий творчий блокнотик, в якому малювала свої, знаєте, такі різноманітні фантазії, творча мить от настала в неї. Небуки, дуже класно. Мене ще раз вам наголошую, що кожна дитина в класі, вона, знаєте, от в неї є така, кожна є якась така певна особливість, якийсь нахил. Так, і от у мене, наприклад, Поліна, це Полінина книжечка така про кота, який вміє розмовляти. Це не просто книга, а справжнє досягнення, яке демонструє силу уяви, важливість підтримки і захочення творчості серед дітей з особливими потребами. І саме от у неї саме таке, знаєте, вона каже: Аврора, це рай для дітей. От саме вона намалювала котика, який потрапив до магазину Аврори і робив там різноманітні покупки. Далі хочу вам сказати, що у своїй роботі, пані Ліна, дякую велике за плюсик. Хочу вам сказати, що дуже багато в своїй роботі я звертаюся до колажу. Колаж – це не просто техніка, це цілий світ. Так, ми можемо за допомогою колажу дати життя старим речам, так? І от саме ми в класі зробили такий невеличкий класний колаж, наш клас, де діти показали, де діти експериментували, творили, об'єднувалися групи, об'єднувалися самі в групи. Є такі діти, які робили цю роботу разом із мамою, так? Є, що допомагав класний керівник, тобто мій вихователь, моя подружня підтримка, і виражати себе без обмежень. Подивіться, будь ласка, ось дійсно, знаєте, от кожна робота, знаєте, от така яскрава, так, втілення любові, так, поваги. Ну, дійсно, творчість без обмежень. Також я хотіла вам ще показати, що як же ж ми готуємо дітей наших до різноманітних конкурсів, так, до майстер-класів, коли приходять до нас гості. Це аплікація. Ну, ви знаєте, що аплікація є одним із ефективних методів роботи. Ми можемо з вами заготувати заготовочки, якщо, наприклад, підготувати різнорівневі завдання. Є такі дітки, що дуже справно працюють ножицями, а є такі дітки, що ну, їм треба допомога. Тому краще заготувати такі певні шаблончики, і дітки, щоб працювали нарівно зі своїми однокласниками і отримали задоволення від своєї роботи, вони працюють по шаблонах, так, виконують аплікацію по шаблонах. А інші дітки, які більш такі спритніші, більш обізнаніші, вони працюють самостійно, вирізають самостійно. Я навіть дозволяю своїм діткам, які хочуть не по шаблону працювати, але бояться працювати з ножицями, просто обірвати, вирвати той предмет, який розташований на дошці, щоб діти знали, що яку аплікацію саме вони будуть робити, і зробити таку рвану аплікацію. Ну, під час аплікації діти розвивають свої. А трафарет може підійти? Може підійти. Я хочу вам сказати, що саме от під час аплікації ми розвиваємо дрібну моторику. Це завжди. Якщо у мене, наприклад, дітки із порушеннями зору, тактильне сприймання, це завжди. І, звичайно, творчі здібності кожної дитини. Знаєте, от коли робили в попередніх вебінарах, я розповідала, маєте бажання, заходьте, перегляньте. Дуже, знаєте, от показувала різноманітні роботи своїх дітей. Знаєте, вони дуже полюбляють творити, майструвати, так, це подобається. Самим таким, знаєте, от дуже таким був яскравим нашою роботою разом із дітками, це об'ємний транспорт. І от кожен із діток створив такий об'ємний транспорт. Хто і що? Хто із сирникових коробочок, хто із йогуртів, хто із цукерок, подивіться, будь ласка, хто взагалі скотч взяв, акція написана, так? І всі. Дякую, велике пані Валентино. І от кожен із дітей в свою роботу вклав душу, так? Є такі роботи, які дійсно допомагали батьки створити, так? І знаєте, от бачимо, що от діти, наприклад, зробили військову техніку, ми бачимо на слайді, так? І от головне, віримо в наших захисників і перемогу, бо все буде Україна. Ліплення. Ну, чесно вам скажу, що от саме ось
Ліплення є, це дуже такий класний метод, дієвий метод, за допомогою якого дійсно розвивається дрібна моторика у дітей, сила пальців дітей, так, м'язи розвиваються дитини, так, і є одним із засобів естетичного виховання. Діти можуть створювати різні композиції, що сприяють розвитку їхньої уяви та творчих здібностей. Подивіться, будь ласка, у своїй роботі ми використовуємо і пластилін, солоне тісто, так, глину використовуємо. Так, ось діти вам показали свої роботи. Дуже класні зайчики, листочки ми робили із солоного тіста. Тобто молодці, тримаємо напрямок. І отут хочу вам сказати, що оте все, що я вам показала зверху, ми все це вкладаємо в наших діток і намагаємося, знаєте, от, щоб вони брали участь у різноманітних конкурсах, у різноманітних майстер-класах. Так? І от, знаєте, в нас є така чудова черкаська благодійна організація «Моє поруч». І от саме «Таланти без меж» ми брали участь. І мої, ось бачите, попереду Злата стоїть. Злата написала самостійно невеличкий віршик, молодець, я трішечки його підкоригувала, і ми отримали перше місце. Поряд із дітками, які навчаються в загальноосвітніх закладах, і також з дітками, які мають особливі освітні потреби, це був конкурс Черкаської області. Далі хочу вам сказати, що на задньому плані у червоній футболці це Артем. Артем намалював дуже чудовий малюнок такої довільної форми про Україну. Так, і він отримав також призове місце, і їх запросили відвідати як нагороду за перші місця, запросили відвідати видатні стежками козацької слави. Діти, знаєте, отримали купу задоволення, поспілкувалися зі своїми ровесниками. Прийшовши до закладу, вони ділилися своїми, знаєте, такими емоціями. Тому ми не зупинялися і разом знову ми взяли участь в «Моє поруч». Під час літніх канікул ми з дітками взяли участь у першому обласному конкурсі інклюзивного мистецтва «Україна – мій рідний край». Намагаюся, знаєте, бачите, от вершення світлина, це мої дітки, намагаюся кожну дитину, знаєте, заохотити, мотивувати, брати участь у різноманітних конкурсах, так, щоб діти відчули свою значимість, щоб вони дійсно мають таланти, які не мають меж. Також брали участь в обласному конкурсі «Майбутнє України очима дітей». Дуже класний конкурс, ми отримали дуже шикарне, такі, знаєте, позитивні задоволення. Хочу вам сказати, що коли ми прийшли отримувати подарунки, і тут бібліотекар запропонувала просто експромтом, запропонувала почитати вірші на пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. І ви знаєте, мої діти, я так раділа, я так ними пишалася, вони просто без повтору, бо зазвичай вони просять, можна повторити, стали, почали читати вірші Тараса Григоровича Шевченка. Це було, знаєте, неймовірне захоплення. За сприянням соціального педагога наш заклад співпрацює з багатьма благодійними фондами. От благодійний фонд «Слов'янське серце», знаєте, от допомагає, і в них такі різноманітні тренінги вони проводять із нашими дітками, майстер-клас проводять з нашими дітками, так, і хочу вам сказати, що от вони приносять із собою все, що потрібно для майстер-класу, так, підтримку для дітей, навіть ще й подаруночки тільки невеличкі приносять, так, то для початкової ланки вони створюють одну тематику засідань, а для старшої ланки, я вам показала внизу старшу ланку, різноманітні тренінги, які підтримували і робили, згуртовували колектив, і отакі, знаєте, дружні партнерські стосунки. І благодійний фонд «Слов'янське серце» працює під таким гаслом: будуємо, відбудовуємо, покращуємо. Я щиро вдячна цим людям. Ви знаєте, хочу вам сказати, що всі за програмою у старшої школі і ми трішечки в початковій ланці вчимо саме творчість Василя Симоненка. Це черкащанин, так, ви всі знаєте. Так, і от у нас була така чудова зустріч із його онукою та правнуком з Мирославою. Так, під гаслом «Ти знаєш, що ти людина». Діти читали вірші Василя Симоненка, хоч вони і дорослі вірші, але діти з захопленням читали ці вірші. Ви знаєте, пройшло дуже класно. Мирослава принесла фотоальбом свого дідуся, ми переглядали світлини, згадували Василя Симоненка у теплому дружньому полі.
Магія дотику на кінчиках пальців. Ну, ви знаєте, що дотик для дітей з порушеннями зору він є основним. І для того, щоб дитина із порушеннями зору могла комфортно соціалізуватися, розвиватися і навчатися у закладі, потрібно створити і забезпечувати їй належні умови. Знаєте, от всі думають, що, от, наприклад, дуже багато мене запитували, от тактильна книга, да, далі буде нас розповідь про тактильну книгу. Мене запитують, от тактильна книга, от що дитина відкриває тактильну книгу, і вона зразу може відчути на дотик, тотально сліпа дитина, що там, наприклад, то лисиця, чи то той сніг, чи то щось там. Ні, шановні, це помилка. Це помилка. Я хочу вам сказати, для того, щоб дитина вміла читати, торкатися, відчувати тактильну книгу, це дуже клопітка робота, яка закладена із різних корекційно-розвиткових заняттях у нашому закладі. У нас існують такі корекційні заняття, і ми із перших днів своєї роботи на цих заняттях ми розвиваємо дотик у дітей. Але якщо в класі є дитинка, яка має тотальну сліпоту, разом сидить у класі із дітками, які мають порушення зору, то і навіть під час математики, української мови, літератури, в будь-якому уроці ми розвиваємо дотик у дітей. Які документи асистента вчителя завірені директором школи? Дякую за відповідь. Ну, вибачте, будь ласка, пане Миколо. Ну, у мене зараз наразі не ця тема. Дати відповідь вам на це не можу, тому що я не працюю асистентом вчителя, я вчитель, тифлопедагог спеціального закладу. Ви знаєте, хочу вам сказати, що дотик він є одним із основних видів чуттєвого відображення людиною об'єктивної дійсності. Ну, саме знаєте, от як ми розвиваємо дотикові сприйняття. Ну, це, по-перше, вони є різних видів чутливості, тактильної, рухової, температурної, які виникають в процесі взаємодії шкіряного і рухового аналізатора. Ну, тактильні – це на дотик, далі я вам буду розповідати. Рухові – це по колу, бачите, я буду розповідати, як правильно обстежувати різноманітні предмети. І температурні – це холод, холод, тепло. Далі, найкращою наочністю є натуральні предмети, муляжі, реалістичні зображення, контурні і силуетні зображення, що сприяє розвитку зорового та дотикового сприймання, і є засобом розумового виховання. Хочу вам сказати, що от на екрані ви бачите мої проєкти, це я самостійно створювала ці проєкти, тактильні посібники саме для своїх матеріалів для своїх діток. Так, у мене є чудова мама. Я все, знаєте, от малюю, створюю, а вона мені втілює все оце в життя таке, знаєте, дає душу, щоб діти вкладає душу і свою роботу для того, щоб діти могли тактильно доторкнутися і навчитися. Попереду ви бачите рухомі рухи, вони дуже добре допомагають діткам, коли ми, наприклад, рахуємо приклади з математики. Ви знаєте, що є такі дітки, що дуже важко загинаються пальчики, то от саме от такий муляж допомагає, показує дитині, як його загнути і разом із тим згинає свої пальчики. Бачите, в нас є такий чудовий макет хлопчика в розрізі, ми назвали його Василько, то от хочу вам сказати, що все від'єднується, діти можуть спокійно доторкнутися і побачити саме, яка ж є внутрішня будова людини. Далі хочу вам показати ще, як же ж які вправи можна зробити саме із тактильними макетами. Ну, дивіться, це вправи кмітливі пальці, те, що я вам розказувала, або тактильний макет рук, рухливі пальці. Те, що я казала, що є тактильні, рухові. Далі, знаєте, от під час включення сліпої дитини в предметно-практичну діяльність активізуються резервні можливості шкіряного аналізатора. І в результаті підвищується рівень всіх видів дотикової чутливості. Ну, існує три види. Це перший рівень підвищення і нормальна, другий рівень трохи знижена, і третій рівень значно знижена. Оці три рівні чутливості рук незрячих діток, вони потім застосовуються саме у тому, коли дитина працює із тактильною книгою. Тактильні макети, знову те, що я створила самостійно. Подивіться, будь ласка, знаєте, от дитина, яка має тотальну сліпоту, вона також хоче погратися. От я створила таку чудову гру хрестики-нолики, їх в мене з різними казковими героями, вони дуже чудово заходять. Також, дивіться, далі я показала такі різноманітні горщечки, ми створюємо, використовуємо їх і як на уроках математики, на соціальне побутове орієнтування, на корекцію, орієнтування в просторі, тобто будь-що. Далі внизу ви бачите, мені допомогли в'язані такі різноманітні казкові герої, це така спонсорська допомога моєго соціального педагога, а поряд із ним такі різноманітні пальчикові ігри я створила самостійно.
Ось моя малеча, показуємо, як ми застосовуємо різноманітні тактильні вироби у роботі своїй. Які ж бувають, знаєте, етапи до такого обстеження? Ну, хочу вам сказати, що можливі варіанти до такого сприймання у деяких випадках можуть виконуватися лівою рукою. Лівою рукою дитина фіксує початковий пункт предмета, тобто тримає його лівою рукою, що обстежується, а правою проводить по всьому предмету, послідовно виділяючи його частину. Тобто може бути провідна рука ліва, а права тримає, а ліва рука обстежує. Потім права рука підводиться до початкового пункту і з'єднується з лівою. І хочу вам сказати, що існують такі етапи до такого обстеження. Це загальноознайомлюване обстеження предмета і виділення основних ознак об'єкта, що обстежується. Ви знаєте, отут, коли ми працюємо із тактильними макетами, так, потрібно чітко, правильно, розбірливо давати дітям певну інструкцію, із яким предметом вони будуть працювати, щоб діти могли вас почути і не зробити помилочок. Тактильна гра хрестики-нолики, те, що я вам показала, на очах дітей ви побачили, на личках у дітей ви побачили чудове задоволення від цієї гри. Оце, знаєте, от, навіть якісь там логічні хвилинки, так, можна використати цю гру. Так, на перервах діти в вільному доступі можуть взяти цю гру і погратися. І гра спрямована на розвиток логічного мислення, виконана в нетрадиційній формі, подивіться, в об'ємному вигляді, з фетру шиті хрестики і нулики, на текстильному полі нашиті квадрати. Значущість цієї гри в чому? Що вона розвиває просторове сприйняття та тактильні відчуття в діток, незрячих та з порушенням зору. Хочу вам сказати, що існує дуже багато різноманітних методик, але знаєте, які працюють над тим, як обстежити правильно певний предмет. Ви знаєте, от основні, я вам на слайді показую, які ж основні є, як ми в основному можемо обстежувати певний предмет. Ну, наприклад, якщо при дотиковому обстеженні тварин ми починаємо обстежувати саме тварину з голови до тулуба, хвоста, а потім ніг. Якщо це рослина, бачите, буде відрізнятися рослину, починаємо із знайомої частини дітей. Ну, якщо це добрий день, доброго дня, пані Лілія. Якщо це рослина, ми беремо із знайомої частини, тобто, якщо дитина починає обстежувати рослину із зверху, якщо їй так зручно, будь ласка, якщо короновище, добре, але ми підтримуємо. Якщо, наприклад, квітка, ми беремо її з голови. Да? Якщо це дерево, з листочків. Якщо це овочі, то, звичайно, з тієї частини, яку ми їмо, так, яку ми споживаємо. Корекційно-розвиткові вправи для розвитку дитини. Знаєте, дуже багато є різноманітних вправ, дуже багато. Це і застібання, і розстібання ґудзиків, кнопок, різноманітні замочки, різної за формою, величини, кольору, ниточки намотування клубочок. Так? Дуже важко, ми знаємо, для дитини намотати клубочок, ниточку на клубочок. Дуже, знаєте, от, якщо дитина має тотальну сліпоту, це взагалі важкувато, ми допомагаємо її рука в руку. Якщо це, наприклад, дитина з порушеннями зору, дитина може повільно, але виконати роботу самостійно. Шнурування черевиків, нанизування кілець, викладання візерунків, я далі вам покажу фотографії, збирання, розсипання на столі різноманітних гороху, паличок, фасолі, тобто різноманітні коробочки сортувати, ми ще називаємо це заняття маленька попелюшка, або я маленький господар, розкладання і складання розбірних іграшок, матрійок, пірамідок, різної величини форми, конструювання з кубиків. Мої діти дуже полюбляють це. Зараз у нас є лего, діти дуже класно працюють із лего по пам'яті. Робота з мандайкою, пластиліном. Дуже діти полюбляють працювати взимку із снігом, ліпити сніжки, снігову бабу. Але, знаєте, я також придумала такий тактильний, дуже класний метод. У нас є такі різноманітні, різного кольору мішечки. Ми туди нашили із синтепону і ватою набили синтепонові такі сніжки, і в класі, от як зима, снігу немає, я дозволяю дітям порватися в сніжки на перерві, так, і трошки така, знаєте, руханка у дітей, і розвиток дрібної тактильної саме моторики. Літом ліпити, будувати з піску, малювати по мокрому пісочку. Дивіться, які ж саме от такі, наведу вам саме такі. Дякую велике, пані Оксано, за приєднання.
корекційно-розвиткові ігри на розвиток окорокової функції. Ну, малювання через кальку, там мені підказували, спостереження за іграшкою, що рухається, лабіринти прості та складні, сортування чарівних кришталиків, нанизування на шнурочок, ось вам показала Арсенчик та Каріна робить, лабіринти, тому що дуже багато тактильних посібничків, містять лабіринти для дітей. Далі, спочатку ігри та вправи на усвідомлення функціонального призначення предметів, де, що, для чого. От саме ці тактильні торбинки, тактильна скринька, тактильний горішок саме розвивають у дітей такі початкові уявлення про предмет. І діти, ми ставимо запитання, що це, діти мають дати відповідь і допомагати дітям дати відповідь на ці запитання. На засвоєння співвідносних дій діти дуже люблять працювати із пірамідками різних таких, так, такими тактильними дощечками з геометричними фігурами. Наприклад, якщо це, он, бачите внизу за циферками, ну це більше для малечі першого класу, дуже корисний, дуже дієвий для дітей. Конструктор. Дуже класний гігабурти для дітей ми використовуємо математичні, пластмасові циферки і букви розвивають дидикове сприймання у дітей. Ще хочу сказати, що мої діти дуже полюбляють разом зі мною. Ми брали участь в багатьох конкурсах по модульному орігамі різними героями. То от бачите, Карінка – це дівчинка, яка має тотальну сліпоту, допомагала мені створювати ці модулі, а Арсенчик допомагав. Сортування насіння гудзиків. Аплікації зараз дуже гарно в інтернеті, дуже є різноманітних шаблонів, яких ми можемо просто запозичити і створити, якби тільки було бажання. Нанизування жолудів на шнурочок, можемо їх пофарбувати лаком, як я це зробила. Різноманітні, бачимо, вироби макаронні, тобто будь-що ми можемо застосувати для наших діток. Так? Он таку класну тактильну картинку ви бачите, де діти, знаєте, от дуже класно там перше з різних твердих матеріалів, де діти повинні залатати дирочку. Гудзики, без гудзиків ніяк, чимо шнурувати дітей, так, використовувати у своїй роботі голку та нитку. Ірина вам показує різні види шнурування. Максим показує, як він гудзика зашнурував. Ну, тобто, знаєте, от така партнерська робота, бачите, два чобітка он діти шнурують на своїй на парті. Тобто, знаєте, от це все є підготовка до того, щоб діти могли користуватися тактильними посібниками, тактильними книгами. Мозаїка різної величини, форми, мозаїка, пазли, подивіться, будь ласка, ви використовуєте трафарети. Трафарети можуть бути так, як ви можете це самостійно зробити. Бачите, Каріна вам показує, як вона вирізані трафарети, рибки, вона тримає олівця трішечки неправильно, але вона дитина тотально сліпа, вона працює із шрифтом Брайля. Тому, знаєте, от саме тут вона взяла для себе, як їй зручно, так не виходячи за контури, вона фарбувала. Орина показувала, як вона так само підготовлений такий тактильний, підготовлена такий трафарет, і вона грифелем по контуру обколювала до картону, обколювала саме зайчика. І малювання дуже добре, я використовую постійно у своїй роботі, саме такі, знаєте, он планшети, планшети із манкою, саморобні планшети, і діти різноманітні під час різних уроків, різне завдання, діти виконують і пишемо, ми там і малюємо, і рахуємо, і табличку множення навіть з дітками прописували. Так, так було цікавіше для дітей, і запам'ятовувалося. Тактильні книги «Новий світ літератури для дітей з порушеннями зору». Ну, хочу сказати, що ви всі знаєте, що слово «тактильний» походить від латинського, що означає «дотиковий». Так, от саме попередній свою тему я хотіла вам саме показати, як же ми готуємо саме дотик, дотикове сприйняття діток, до того, щоб діти могли користуватися саме посібничками, книгами, підручничками тактильними. Тактильність – вид сприйняття, який реагує на дотик та тиск. Через дотик розкривається багато характеристик поверхні предмета. Саме у тактильних посібниках ми з вами можемо відчути на дотик і холодність, і теплоту, і твердість, і пружність, і м'якість, і гладкість, і шерстість, і непроникність, і рідкість, текучість, липкість.
сипучі, геометричні фігури різноманітні, і переміщення у просторі. Тому що ото все, що я вам показувала, і лабіринти, так, ми будемо саме допомагають нам певні предмети переміщувати у просторі. Наша тактильна бібліотека – це перша тактильна бібліотека, яка була створена дуже багато років тому назад, десь, мабуть, якщо я не помиляюсь, в 2018 році. І хочу вам сказати, що наша бібліотека – це такий затишний, тихий острівець. Знаєте, це острівець тиші й спокою в бурхливому морі навчальної діяльності школи. Повинні проведені тут – це відпочинок для психіки учня, можливість зустрітися з найкращим другом, тобто книгою. Учні люблять свою шкільну бібліотеку. Читальна зала практично в нашому закладі не буває порожньою. Хочу вам сказати, що нашу бібліотеку поповнили у 2018 році. Нашу бібліотеку поповнили тактильні книги на різноманітну тематику. Тобто це і такі книги, як «Традиції та побут українців», «Правила дорожнього руху», дуже класно, корисні для дітей, «Особиста гігієна», де діти можуть доторкнутися і до зуба, до зубної щітки, до пасти, навіть відкрити її, понюхати. Так? Тобто всі приладдя, які стосуються зубного кабінету. Мило, якщо це, наприклад, мило, шампунь, ну, тобто все. Пори року, дерева різних порів року, як вони листочки скидають, і чому саме називається, наприклад, чому це зима, чому це осінь, діти можуть відчути на дотик. Відомі казки, природні явища, овочі та фрукти, склад числа, квіти, тварини, основи математики, ну, тобто будь-що. І, знаєте, хочу сказати, що в цьому... Коли ми створювали першу тактильну бібліотеку на базі нашої школи, то до цієї тактильної важкої титанічної роботи були залучені дуже багато освітніх вищих професійних закладів Черкас. Навіть була така сім'я, небайдужа сім'я, яка також долучилася за сприянням Світлани Трофімової. Вона виграла тоді тендер. І ми шили з дітками такі чудові тактильні посібники, які допомагають дітям і зараз у навчанні. Потім ось у 2022-2023 роках до нас доєдналися студенти, вони також студенти були і попередньо створювали книги, але от зараз долучилися саме студенти Черкаського національного державного університету імені Богдана Хмельницького, а саме початкової ланки. Ось студенти створили різноманітні такі посібники. Там і створений був і космос, і аптека, і будиночок у будинку, де стоять меблі, і косметичний кабінет. Ну, тобто дуже багато таких, знаєте, було шість пошито тактильних книжечок для дітей. Знаєте, студенти були в такому захваті, коли презентували свої книги і з радістю передали ці книги до нашої тактильної бібліотеки. Їх було шість таких посібників. Зараз діти наразі користуються на різноманітних уроках соціального побутового орієнтування саме тактильною книгою. Тактильна книга – це кольорова книга з об'ємними зображеннями, виготовлені з різноманітних матеріалів, які на дотик максимально близькі до оригіналу. Хочу вам сказати, що от коли, наприклад, ми обстежуємо лисицю, да, то як і зазвичай вона повинна бути наближена до реальності. Так, дитина повинна відчути. Тобто лисичку ми можемо посити із хутра, так, створюємо такий пухнастий хвостик, так, і дитина повинна відчути, наприклад, що лисичка має два вушка, так, два очка, вусики, чотири лапки, так, дитина повинна доторкнутися. Тобто створити більше, знаєте, до реальності. Так? Наприклад, якщо ми створюємо сніг, так, сніг, ми знаємо, що він при морозі репить, тому саме отей репіт ми можемо застосувати за допомогою крохмалу. Так? Це вам так, може така буде підказка, можливо, ви звичайно знаєте це, але якщо так треба буде такий урок створити і немає снігу, зробити штучний сніг, то це може крохмал буде. Але зараз ми живемо в новітньому середовищі, то ми знаємо, що сніг ми можемо придбати і у балончиках, у супермаркеті. Далі хочу вам сказати, що також
коли студенти відвідали наш заклад, і в нас була така ціла конференція із дітками, вони ділилися, студентами, вони ділилися своєю роботою. А знаєте, от якби я вірю в долю, що напередодні я познайомилася через інтернет із чудовою людиною, аспіранткою, вона вже закінчила 2 роки тому, Львівської національної академії мистецтв Світланою Гулевич, яка писала свою аспірантську роботу саме про кольорові книжки, книжкові ілюстрації для дітей з порушеннями зору, саме відчуття кольору у тактильному посібничку. На екрані ви бачите її чудесну, таку величезну книгу, подивіться, на весь стіл розкладена «Подорож дівчинки», дуже класно, от дійсно, от такі сприймають кольори. Ви знаєте, ви зараз, кожен з вас може задати питання, хіба дитина тотально незряче може відчувати колір, може відчувати асоціативно. Ми навчаємо дітей так сприймання кольорів. І хочемо сказати, що такі ж тактильні посібники не тільки створюються для діток, які мають тотальну сліпоту. Такі тактильні посібники створюються для дітей, які мають порушення зору, отримати насолоду. Ви знаєте, коли береш до рук ось таку книгу, в яку вкладено душу, от так. І ти її розгортаєш, от черпаєш від неї таку позитивну енергію, сам черпаєш, що, знаєте, от хочеться прям тебе скільки вже ідей в голові, що можеш ще там підготувати для діток на уроках. Ну, тобто, це класно. Подивіться, будь ласка, ну дійсно, пані Світлана, я їй щиро дякую. Дякую долі, що познайомила мене з нею, і дуже велике дякую. Яка колосальна, глибока та послідовна робота. Шановні колеги, ваш досвід надихає та вражає. Від душі бажаю вам міцного здоров'я та щастя, успіхів. Пані Наталю, я щиро дякую так само навзаєм. Тільки здоров'я і тільки успіху, і тільки задоволення від нашої роботи. Подивіться, будь ласка, да, приходили студенти, ну, знаєте, вже трішечки, знаєте, ну, невеличкий такий досвід, але постійно щось там шию вигадують, батьки допомагають, адміністрація закладу трішки допомагає. І от студент, було таке конференція, студенти до нас прийшли. Ну і ти ж хочеш показати все, що в нас є в класі, щоб вони, знаєте, от вони з таким захопленням розглядали всі тактильні посібнички, всі тактильні методичні наробки в моєму класі, що мені хотілося витягувати, показувати та показувати. І хочу вам сказати, що якщо я їм пояснювала, що можуть бути такі труднощі, що дитина виникають труднощі при обстеженні певних предметів. Ми, звичайно, створюємо, ми рекомендуємо. Я завжди кажу, що зараз ми з тобою подивимося, що стоїть у нас на столі, я тобі буду допомагати. Ви знаєте, часто приходили там гості до нашого закладу і запитували, от мене Каріна весь час сказала, я бачу, вона була тотально сліпа, і вона каже: Тетяна Анатоліївна, я бачу, знаєте, це все правильно, вона бачить. Ми бачимо з вами оченятами, а вона бачить це своїми рученятами, своїм дотиком, своїми пальчиками, тому що життя дитини незрячої на кінчиках пальців. При обстеженні незнайомих чи маловідомих предметів дії супроводжуються словесним поясненням, в якому за допомогою дотикового обстеження повідомляється про ознаки певного предмету. Хочу вам сказати, що от всі ті посібники, які я вам показувала попереду, в них є опис, написаний нормативовим шрифтом, так, звичайним шрифтом, і шрифтом по Брайлю. Якщо дитина, вона може спочатку сісти, знаєте, от прочитати шрифтом Брайля, що описано в цьому підручничку, так, а потім працювати. Зазвичай, знаєте, от ми завжди первинне обстеження дитини, це ми з вами, так, ми допомагаємо дитині, допомагаємо, і ще раз вам кажу, що ми з вами говоримо, зараз ми з тобою подивимося, що стоїть у нас на столі, я тобі допоможу, або що стоїть, або що зображено у нас у підручничку чи посібничку. Закінчивши первинне обстеження предмета, потрібно звертатися до дитини. Давай, будь ласка, ще раз подивимося руками, правильно ти пізнав, що це чи ні. І з таким чином ми з вами, знаєте, таки повторюємо, знаєте, щоб дійти до певного такої рефлексії, побачити такий зворотній зв'язок, що дитина зрозуміла. Обстеження повторюється за тією ж методикою, завжди потрібно підтримати дитину добрим словом, це дуже важливо мотивувати. Навіть якщо вона щось там, знаєте, от трішечки зробила помилку, підхвалити для дитини це дуже важливо. Кожну деталь дитина повинна називати словом, так вона доторкнулася, так повинна сказати, що яка ж вона на твердість, так чи на м'якість, опис, описати структуру її, так.
що веде до закріплення правильного образу предмета, який сприймається для закріплення. Все чудово. Побачите зверху дівчатка Альонка і Каріна обстежували перші тактильні книги. З радістю Альона Балакуча розповідала нам усе, що відчувала. Працюючи з тактильними книгами, у дітей сприяє розвиток ігрової діяльності, творчості, уяви. Ми можемо тут з вами і дійсно погратися, і покомунікувати, знаєте, складати речення, і знаєте, от дійсно вимальовується така творчість та уява у дітей, допитливість у дітей, так? Вони можуть багато запитувати. Діти вчаться спілкуватися один з одним, формують морально-естетичні відносини, так? Ну, це, по-перше, удосконалюється мовлення дітей, діти вчаться говорити, спілкуватися один з одним, формується у слабозорій дитини пошуковий спосіб сприймання та орієнтація, мікропростір, макропростір, книга – це в нас мікропростір, тобто може вміє орієнтуватися, перегортати сторіночки у тактильному посібнику, а вони внизу позначені, або трішечки надрізом, або трикутничком, геометричними фігурами, або ниточкою якоюсь, так, розвиток повноцінної зорової уваги до властивостей і співвідношень об'єктів. Запам'ятайте, шановні колеги, що 80% усієї інформації людина отримує через зір. Цей факт зазвичай зрячими людьми не усвідомлюється, тому багато інформації може пройти повз незрячі учні. А ще пам'ятайте, що світ незрячої дитини, він особливий. На завершення свого виступу, шановні колеги, я щиро вам дякую. Дякую вам велике, що ви знаєте, от потужна така підтримка. Ви приходите до нас із на урок. Ви знаєте, ми з вами ділимося певною інформацією. Так, на урок дає нам змогу підвищити свою кваліфікацію, отримати документи, додаткові на атестацію. Це дуже класно, бо ми за 5 років повинні назбирати певних балів. То, колеги, хочу вам сказати, колеги, знаходьте час для роботи. Це запорука успіху. Знаходьте час для роздумів – це джерело сили. Знаходьте час для гри – це секрет молодості. Знаходьте час для читання – це основа знань. Знаходьте час для дружби, бо це умова щастя. Знаходьте час для мрії – це шлях до зірок. Знаходьте час для любові – це істинна радість життя. Знаходьте час для веселощів – це музика нашої душі. Дякую за увагу, чекаю на ваші запитання в чаті. Маю силу навчати. Пані Тетяно, дуже дякую велике вам. Пані Ольга, дякую за підтримку, дякую. Наталя, дякую величезно. Дякую. Натхнення також, шановні колеги, навзаєм. Я бажаю вам усім натхнення, вам та вашим діткам, розуміння та підтримка родини, миру нам, саме головне, миру на землі. Я вас дуже щиро люблю та ціную. Дякую вам велике. Дякую велике, пані Олено, Наталі, щиро дякую. Всім до побачення.